нам пальчики додати. Ну, може, 5. Скільки буде? 5. Дмитро навчається за інклюзивною освітою. З шестикласником займається асистент вчителя за спеціально розробленою програмою. Біологія, математика, фізкультура і усякі такі на мене, що в мене аліску і музику дуже люблю. Найбільше Діма любить природу, тому уроки біології чекає з нетерпінням. Вчителька каже, деякі теми з біології хлопець знає краще за інших учнів. То все розуміє і він відповідає досить часто, що вчителька каже, він все правильно говорить. Та найголовніше те, що попри вади хлопець не почуває себе інакшим. Відповідає, вчителька його хвалить, Діма навіть приносить досвіди, щоб під мікроскопом робити. Він дуже ще любить футбол грати, все на фізкультурі виграє від нас. А ось це Завидівська ЗОШ. Тут за інклюзивною програмою навчається Михайло. У хлопця лікарі діагностували порушення розумового розвитку. Вчителі кажуть, за період інклюзивного навчання бачать великі досягнення в розвитку дитини. Адже за допомогою цього діти розвиваються краще. Якщо дитина буде лише вдома сидіти, не буде навчатися у колі своїх однолітків, то це погано. Зараз, окрім навчання, вчителі також намагаються хлопця підготувати до дорослого життя. Йому вже треба адаптуватися до суспільства, якось у соціумі вміти жити і працювати. На це ми більш всього звертали увагу. Тут потрібно особливий підхід. Загалом у Мукачівському районі 18 дітей навчаються на інклюзивному навчанні, 9 дітей з порушенням розумового розвитку і стільки ж із затримкою психічного розвитку. Вони навчаються в 13 школах. Всі вчителі, які мають статус вчителя-асистента, які зобов'язані бути присутніми на навчанні таких дітей, вони пройшли певні курси. В Ужгородській загальноосвітній школі номер 20 сьогодні навчаються 8 школярів з особливими освітніми потребами. Ми співпрацювали із організацією «Дорога життя». І дітки, які були в дорозі життя і мали особливі потреби, вони вчилися разом з нашими дітками в звичайних класах. І все йшло на ентузіазмі педагогічного колективу і ентузіазмі батьків, а також працівників дороги життя. Ентузіазм та велике бажання інтегрувати дітей з особливими потребами в повсякденне життя допомагають школі й понині. Як розповідає класний керівник першого класу, в якому навчається двоє учнів з особливими потребами, головним мотивом, окрім знань, також було здолати бар'єр між ними й іншими однолітками. Велике наше було побажання адаптувати цих діточок в середовище однолітків. І чесно вам кажу, що пріоритет на першому місці у вчителя стоїть не так, як саме навчання, а адаптація цих діточок в колективі. Не було в нас жодної конфліктної ситуації, хоча дітки, особливі дітки, не завжди в залежності від зовсім різних умов, навіть погодних, себе нормально почувають в класі. Однак перед тим, як розпочати навчання, діти з особливими потребами проходять психолого-медико-педагогічну комісію. Там фахівці визначають, якими будуть методи та способи навчання дитини. Далі їх намагається впроваджувати в життя асистент вчителя, який закріплений за дитиною з особливими освітніми потребами. Цю роботу потрібно розпочинати батькам заздалегідь і не відкладати на останні дні перед початком навчального року. Якщо дитина піде на 1 вересня, то вже сьогодні, в травні місяці, ця робота має починатися. І працює не лише вчитель, не лише асистент вчителя, а й психолог, логопед і корекційні спеціалісти. Не може бути одне без іншого. Логопед допомагає дитині покращувати своє мовлення. Психолог допомагає, якщо є дитини проблеми з поведінкою. От, вчитель це всі знання вдосконалює, закріплення. Ну, асистент вчителя, моя робота дуже маленька насправді. Моє завдання – повторити те, що пояснює Марина Арсенівна, повторити діткам, які потребують стільки разів, скільки їм тебе буде потрібно.
До слова, інклюзивне навчання передбачає навчання учнів або студентів із особливими потребами, вводячи їх до загального освітнього середовища за місцем їхнього проживання. Інклюзивне навчання розглядається як альтернатива інтернатній системі, коли дітей з особливими потребами утримують та навчають окремо від інших дітей та навчанню вдома. Тобто основним в інклюзії є інтегрувати дітей з особливими потребами в суспільство, а суспільство – до них. Пані Надія, яка з власного досвіду знає, що таке особливі потреби, каже, інклюзивне навчання просто необхідне для таких дітей. Однак це питання, на думку жінки, недоопрацьовано. Українські школи не пристосовані для таких дітей. Як, до прикладу, дитина на візочку має дістатися другого чи третього поверху, де буде розміщений клас, якщо навіть при вході у багатьох школах немає пандусів? І є багато інших нюансів. Наприклад, глухонімих дітей мають навчати спеціально обізнані вчителі, які добре володіють мовою жестів, дітей, які втратили зір, ті, хто добре знає шрифт Брайля та орієнтацію в просторі. І Брайль, і може якийсь там язик жестів, щоб був в них з дітьми, які глухонімі. І є діти, які не просто глухонімі, а є діти, які сліпі і ще й глухонімі. І це дуже велика проблема така стоїть. Тож, щоб усі діти мали змогу вчитися разом, необхідні пристосовані приміщення, спеціально навчені вчителі. Слід забезпечити таких дітей навчальним матеріалом та іншим. Це обіцяють зробити державні мужі. 23 травня депутати проголосували про внесення змін до закону про інклюзивне навчання. Ми переходимо до першого питання порядку денного. Це є проект закону про внесення змін до закону України про освіту щодо особливостей доступу осіб з особливими освітніми потребами до освітніх послуг. І я прошу підтримати розгляд цього законопроекту за скороченою процедурою, колеги. За проголосувало 297 народних депутатів. На рівні держави обіцяють забезпечити доступ особливих дітей до навчальних корпусів та класів. Мова йшла навіть про придбання шкільних автобусів для дітей з вадами. Також влада обіцяє поки що не закривати спеціальні школи для особливих дітей. Як зробити так, щоб усі діти з різними нозологіями відвідували разом з іншими учнями школу? Це і діти на візочку, незрячі, глухонімі. Над цим має подумати влада. А поки наші школи ще не готові приймати таких дітей. Немає ані технічного, ані кадрового забезпечення. За словами директора департаменту облдержадміністрації, уряд окремо виділив кошти для забезпечення всім необхідним при інклюзивному навчанні. Щоправда, механізм їх використання чітко не передбачив. Окремою постановою Кабінету міністрів, окремим рядком для цих дітей виділено додаткові кошти. Кошти виділено, а механізму, як їх давати, кому давати? Ну, у цій постанові написано, що необхідно придбати, ну, наприклад, автобус для перевезення перевізників. Окремим нозологіям потрібно апаратуру для їх обстеження чи для їхньої реабілітації, а на це потрібні кошти. Закарпатській області виділили 6 мільйонів, а з того переліків ми не готові зараз це здійснити. Тому пообіцяла нам наша міністр, що буквально до середини червня буде додаткова постанова, в якій буде розроблено механізм виділення цих коштів. Кожній мамі важко почути про свою дитину. Ми з такими не займаємось. Школа має бути відкритою для усіх. Тому переваги інклюзії очевидні. У цьому переконані як чиновники, так і вчителі та батьки. Саме головне, головна користь від інклюзивної освіти – це те, що діти з певними якимись вадами, але вони постійно знаходяться в соціумі. Дитина, якщо вона самотня, якщо в неї індивідуальні навчання, то вона, напевно, певним чином закривається. Десь вона вибудовує собі якісь бар'єри. І, ну, дивіться, самий відомий вчений у світі Стівен Хокінг, він також має певні вади, так? Він передвигається тільки на візочку, але все ж таки самий відомий вчений у всьому світі. На Заході не відокремлюють дітей або з якимось там опорно-руховими проблемами, або якимось розумовими проблемами, їх не розрізняють. І навчання, воно дає можливість
не закриватися в собі, а відкритися і вважати себе звичайним малюком, там, звичайним учнем без певних якихось там проблем. Інклюзія тут дуже добре, бо якщо б не було інклюзії, то він би ся мусив обов'язково навчати дома на індивідуальному навчанні. Якби не було інклюзії, я не знаю, як би він це навчав. Сама ідея дуже гарна, бо дітки, вони повинні спілкуватися з повністю фізично здоровими дітьми. І наші діти, які теж не мають вад фізичних, вони, щоб бути, Боже, милосердними, добрими, співчуття мати до цих дітей, допомагати. Це дуже важливо і для звичайних дітей, діти, які мають фізичні вади. Ну і на сам кінець. Кожна людина має право на необмежені можливості. Це стосується і освіти. Відомий німецький композитор Людвіг ван Бетховен страждав глухотою. На пізній стадії хвороби він уникав і звичайних розмов. Та це йому не завадило писати симфонії, які стали світовою класикою. Мігель де Сервантес, іспанський письменник, перебуваючи на військовій службі, був серйозно поранений пострілом, через що втратив ліву руку. Однак саме він є автором найвидатніших творів світової літератури. Вражаючим прикладом мужності є історія австралійського мотиватора, оратора Ніколаса Джеймса, який народився з синдромом тетраамелії – рідкісним спадковим захворюванням, що призводить до відсутності чотирьох кінцівок. Він об'їздив понад 55 країн, виступаючи в школах, університетах та інших організаціях. Це люди, які підкорили світ, із яких варто брати приклад. That's true.